Президент Петро Порошенко пропонує подумати над підготовкою нових змін до Конституції в частині децентралізації. Про це він заявив, виступаючи на щорічному засіданні Ради регіонального розвитку. За його словами, такі зміни не вдасться ухвалити до 1 січня 2019 року, оскільки процедура потребує двох сесій парламенту. Але, можливо, вдасться це зробити з 1 січня 2020 чи 2021 року. Децентралізація, як і інші важливі реформи, має стати точно незворотньою. Для нас не можна дати будь-кому навіть маленький шанс на реванш. 4 роки поступового впровадження її довели її економічну і політичну ефективність для громад і громадян. Також Порошенко зазначив, що нинішній стан економіки України дозволяє відмовитися від міжнародних кредитів, якби не зобов'язання з виплати старих боргів, взятих ще до 2013 року. Він нагадав, що з 2007 по 2009 роки сума державного і гарантованого державного боргу зросла на 23 мільярди доларів, а за 2010-2013 ще на 32 мільярди доларів. Україна має знати своїх героїв, які збільшили борг на десятки мільярдів, зате тепер, оком не кліпнувши, очолюють колони борців з підвищенням тарифів. Так чи ні? Очевидно.